Всім доброго дня! Сьогодні на огляді акумулятори з одного магазину з Нідерландів. Багато про нього вже знають і чули. Я перший раз замовляю. Encon називається. Це акумулятори EVI 280 Ах. Інформація, яка була в замовленні. Значить, 24.01 замовив, 17.02 отримав. Містекспресом їх. Більше 3 тижнів їхали. Загалом нормально, комусь і навіть швидше доходить, читав. Значить, 130 євро одна банка коштувала. Grade A заявляють. Бачимо, загальна вартість 520 євро. 5,2 євро знижка була якась. Доставка в Україну 42,80. Загальна вартість. Податки не враховані 0 євро. І загальна вартість 557 євро. В Україні не оплачував ніякі податки. Закон про безкоштовне розмитнення цих генераторів і батарей, напевно, діє. Нічого не нарахували мені. Ось так виглядають акумулятори. Такі в них характерні клеми на 2 виводи для збільшення струму можливого протікання. Є моменти тут по приварці, подивимось, тому що площа така приварка не дуже велика виходить. Але так, значить, в комплекті є перемички 4 штуки, шпильки і гайки. Схоже, що нержавіюча сталь, але не точно, перевірю. А перемички мідні мають бути, досить тяжкі. Так, по 2 контакти можна підключити, буде більша площа контакту. Але це не відміняє площу контакту, яка отам. Площа цього приварювання, тому що всередині бачимо там просто пустота. Поміряємо опір. Міряю на самих оцих контактах оригінальних, до яких приварені верхні шпильки. 0,19 мОм, 3,295. Давайте спробуємо заміряти на цих алюмінієвих приварених. В принципі, так само. Значить, контакт досить непоганий на зварці. 0,19, 3,295. 0,20, 3,296. 0,20, 3,295. Звісно, що похибка у прилада може бути там невеличка, то не критично. Грубо кажучи, до 0,2 мОм є 0,19. Плюс-мінус. Подивимось, як QR-коди виглядають ближче. Перша банка. Друга. Третя. Четверта. Наскільки дивився, що зроблені в листопаді 2022 року. В принципі, досить свіжі. Їм, грубо кажучи, десь 3 місяці. Зверху банки були закриті такою захисною поролоновою штукою. В принципі, досить гарно захищені. Так мають іти акумулятори завжди закриті і знизу, і зверху. Достану їх з коробки і подивимось більш детально самі банки. Роздивимось більш детально. Перша банка. Хочу перевірити, чи алюміній анодований. Ні, звичайний. Немає стійкості до царапин. Нічого критичного. Просто констатую факт. Всередині бачу, що є вкрутки. На різьбах типу з нержавійки. Напевно, з нержавійки. Що то не голий алюміній, а є різьби для посилення, тому що в алюмінії буде погано триматись і можна зірвати різьбу. Непогане рішення. По приваркам давайте подивимось. Значить,
якщо так збоку дивитись, бачимо, що ця середня частина, вона пуста. Там немає металу. Це оригінальний п'ятак з заводу, який йде. І до нього так, по бокам наварили цю контактну площадку. Типу площа контакту, вона складається тільки тут в місці приварки. Вона трохи більша, ніж оцей кругляк, де лазер приварений. Ну, напевно, от по цій площині йде сам контакт. Типу от десь до 3-4 мм. Ну, в принципі, цього достатньо для передачі струму. І бачили по опору непоганий опір що на рідних контактах, що на цих приварених. Тому питань, в принципі, немає. Багато кажуть, що якщо щось приварене, то це типу обов'язково БУ, скривають сліди використання. Ну, от он видно, оригінальний п'ятак. І на ньому просто свердлом просверлений центр отвору. І все. Можете придбати з таким і тоді думати, яким чином до нього кріпити. Або сверлить і нарізати різьбу в тому алюмінію, який буде не мати тої жорсткості. Або щось наварювати, чи шпильку, чи отакі контакти. Оце, здається, навіть заводу наварює Єва сама ці контакти. Ну, а хто там сам купляє, може наварювати якісь шпильки, якщо продавець їх і в Україні наварює, знаю хлопці. Простір для вибору. Різні варіанти доступні. Можуть, звісно, під шпильками скривати сліди використання, що вона там сфрезерована і наварена, але різьба – це не завжди признак того, що комірка БУ. Дивимось на зовнішній вид, на QR-код, багато факторів, на опір. Якщо опір тут 0,19-0,2, а він буде 0,3, ну для цієї банки 0,3 це не може бути опір, це дуже високий, то буде признак того, що комірка може бути бивша у використанні. QR-код виглядає нормальним, не бачу ніяких слідів перебиття. Межа з алюмінієм, вона однорідна. Здирати цю захисну пластикову штуку я не хочу. Думаю, що там все нормально в плані оригінальності акумуляторів. На Енконі вказано ще, що у них є Grade B серія, і там показана буква B вибита прямо на QR-коді. Я не знаю, чи то вони вибивають, ну, напевно, завод-виробник вибиває Іві оці Grade B серію. Це заявляють, що Grade A. Подивимось, потестуємо і по ємності, по всьому. Зараз зовнішній вид давайте подивимось. Стосовно цих п'ятаків, дивіться, оригінальний даташит від Іві. І бачите, там також просто точка вказана. Типу його насверлює центр, як і там. І все. Ніяких контактних площадок, нічого немає. Ну, звісно, вони можуть наварити різні варіанти, але от нова абсолютна банка, вона поставляється от з такими контактами. І там далі сверліть, наварюйте, хто що хоче. І вони самі наварюють також, і шпильки, здається, наварюють. Ну, такі контакти точно знаю, вони наварюють самостійно. І, в принципі, продавці можуть наварювати. Ну, є різні варіанти. На кресленні вказано, що той отвір діаметром 2 мм плюс-мінус 0,3. Центр саме цей засверлений. Ось так виглядає низ. Термоусадка гарна, красива. Шов. Є різні помітки маркеру. Не знаю, що вони там намагалися помітити. Ну, виглядає досить непогано. Не так, як минуле відео, на якому не зрозуміло, що продають. Цілком нова банка. Давайте геометрію перевіримо. По геометрії не все ідеально. Бачимо, трохи є пузо посередині. Десь, якщо так посередині прикласти, то приблизно по 1 мм по краям. Ну,
Не дуже приємно. Тут також з цього боку. Так, бачимо деякі нерівності. По краям, ну, до міліметра. Тут всередині трошки є. Ну, для такої великої банки може бути деяке вздуття, але не ідеально. Там бачимо. І тут до міліметра. Вже такі банки отримував, то тут, в принципі, геометрія була трошки краще. Були також деякі відхилення, там до пів міліметра, може. Ну, вони склались одна банка до другої, і, в принципі, було більш-менш не критично. Ось так виглядають всі банки разом. Я їх підряд склав і зсунув максимально, скільки дає мені. І бачимо, є деякі зазори. Лінійка туди, в принципі, зверху проходить без проблем. Далі вже там, скажімо, горб. Ну, от, товщина лінійки приблизно 0,5 мм, а тут взагалі там, ну, міліметр точно є, може там і 1,5 мм, може навіть і до 2, а тут в цьому місці, так, взагалі. Так, 2 мм зазор. Ну, бачимо, геометрія не ідеальна. Тут бачимо, всюди проходить лінійка. З цього боку краще, а там гірша ситуація. Їх бажано стягувати докупи, тому що можуть роздутися під час заряду. Якщо дивитись збоку, там оптична ілюзія, так здається, наче велика щіль. Ну, в принципі, до міліметра є зазор. Також. По центрам банок кожної до міліметра. Не більше. Ну. Так, близько міліметра. Виглядає так, наче там міліметрів 2, але ні, то така просто оптична ілюзія. Там міліметр максимум. Не дуже добре стосовно геометрії, але, напевно, не критично, я вважаю. Банка досить велика, досить товста, і вона може роздуватися, якщо особливо її заряджати і не стягувати. Тому раджу все-таки хоч якийсь корпус їх обмежити по габаритам, щоб вони не роздувалися. В даташиті я не знайшов стосовно геометрії, але бачив інші відео, що також є ці 280 можуть мати деякі відхилення по геометрії, і типу, ну це нормально вважається. Потестуємо їх ще на ємність, подивимось. Такі перемички. В комплекті 2 шпильки вкручуються і зверху гайками затягуються. Ну, контакт досить великий буде, однозначно. Це краще, ніж одна шпилька. Але в цілому, якщо там струми не 280 А, а там 140, наприклад, то і одної шпильки достатньо. Ну, так краще, звісно. Зібрав комірки у корпус із ДСП, зробив трошки відстань меншу, стягнув добре за рахунок конфірматів і поставив на заряд зарядним пристроєм HTRC 20 А. Порахуємо, скільки влізе сюди енергії, скільки ампер-годин буде заряд. І ну, не даю їм роздутися, тому що все-таки бажано заряджати, коли вони будуть стягнуті. І під час заряду вони також можуть трохи розширитись. Є деякі щілини, я поставив туди ще ізолятори у вигляді скло-холсту, зараз покажу який. Ось такого плану холст. Краще, звісно, текстоліт використовувати, у мене зараз немає в наявності. Хоч якісь ізолятори, це все тимчасова конструкція. Ставлю на заряд, подивимось, скільки закачає ампер-годин. Струм заряду 20 А. В ручному режимі уважно контролюю, щоб не перезарядити кожну банку, це дуже важливо. Якщо, в ідеалі заряджати через БМС-ку, щоб побачити напругу по кожній банці і відключити у випадку чого.
Я просто, коли напруга буде підходити до 3,5 вольт, скажімо, на банку, я відключу і в ручному режимі дозаряджу кожну до 3,65 вольт через лабораторний блок живлення. Заряд підходить до кінця. 180 Ампер годин акумулятори взяли всі разом. От друга банка вже 3,612 вольт. Ну, розбіжність трохи є, ну далі треба балансувати, в ручному режимі зарядити всі до 3,65, вирівняти, дати їм насититись і тоді вже на розряд. Перша банка видала 278,2 Ампер години. Тест тривав 11 годин з 34 хвилини. Друга банка тест завершився. 287,5 Ампер годин. Тест тривав 11,5 годин. Зараз перевірю внутрішній опір на розрядженні і на зарядженій банці, яку буду наступний тестувати. Друга розряджена банка близько 0,2 мОм. 0,19-0,20. І третя заряджена банка також 0,19-0,20. Вона вже трохи відстоялась після заряду 3,6 вольт. Напруга. Зараз трішки дозаряджаю до 3,65 і ставлю на розряд. Третя комірка тест завершився, 287,1 майже. Четверта комірка тест завершився, 287,2 Ампер години віддала. Тест тривав 11,5 годин. Стосовно цих акумуляторів, загалом вони віддали свою номінальну ємність, більше навіть на 3%, здається, що свідчить про те, що акумулятори нові. В принципі, питань немає і по опору. Опір однаковий у всіх 4 банок, немає взагалі ніяких відхилень. Вважаю нормальною покупкою. По геометрії є деякі питання, але думаю, що то не дуже критично. Можливо, вони проходять якусь відбраковку і там для автомобільної сфери вони не підійшли, там, наприклад, по тій же геометрії, і їх відпустили на продаж на ринок. Але для систем зберігання енергії цілком нормальні акумулятори. Дата виробництва нормальна, листопад місяць 2022 року. І стосовно цифр, давайте ще фінально. Значить, $590 4 банки обійшлись доставкою. Якщо брати 3,2 вольти номінальний на 280 Ампер годин і на 4 штуки, виходить 3,5 кВт години. Значить, $590 ділю на 3,584, виходить ціна за 1 Вт годину 0,16,5 доларів. Типу 16,5 центів. Це досить непогана ціна. Якщо комірки клас А нові і вже з доставкою, то вважаю дуже конкурентна ціна. Значить, LF280K модель, заявлено 6000 циклів, при струмах розряду і заряду 0,5C, температура 25 градусів і до втрати до залишкової ємності 80%. Типу втрата ємності 20%. Заявлено 6000 циклів. Все, більше немає що сказати. Ось такі комірки сьогодні були на огляді. Загалом співпрацею з магазином залишився задоволеним. У них багато є комірок класу B, Grade B, вони це прямо заявляють. Не знаю, які вони будуть по якості, напевно, що можуть бути гірші, ніж ці. А з класу А у них там не дуже багато. Ці є і 105 євро, здається, і там ще якісь. Ну, дивіться, порівнюйте і вибирайте, що вам більш підходить. Дякую за перегляд і гарного дня!